Доброго дня! Раді вас вітати у нашій школі. Сьогодні у нас проходить свято звитяги. Ми у нашій школі завжди шануємо традиції і намагаємось їх дотримувати. Це свято у нас приурочене до Дня захисника України. Ми поважаємо усіх людей, які служать на сході України. Намагаємося їх підтримувати і дякуємо їм за їхні труди, які вони для нас роблять. За те, що ми вільно можемо ходити до школи і радіти життю. Адже ми прекрасно розуміємо, як їм там, де вони служать у зиму, коли їм холодно і не вистачає достатньо їжі. Але вони все одно захищають кордони нашої рідної України. Сьогодні у нашій школі проходить свято «Сурми звитяги», де учням буде представлено різні конкурси, розваги та привітання. Також наші учні зможуть скуштувати справжній козацький куліш. Доброго дня, дорогі друзі! Доброго святкового дня! Ми щиро раді вітати вас на шкільному фестивалі патріотичної пісні «Сурми звитяги», який проводимо вперше в закладі нашої школи. В багатому на подвиги літописі українського воїнства було безліч дат, гідних стати святом. Проте, ще з козацьких часів,
День Покрови Пресвятої Богородиці був святковим днем захисників України – козацькою покровою. Згідно з указом президента України з 2014 року, 14 жовтня встановлено Днем захисника України. І тепер цей день став не просто державним, а направду – всенародним святом. Бо захисниками незалежності та суверенітету України в наш час є військові і добровольці, волонтери, дорослі і діти, всі ті, хто береже та примножує волелюбний дух, незламність і здатність до саможертовності, яка дивує увесь світ. І сьогодні ми вітаємо всіх із особливим і величним святом нашого народу – Днем захисника України, українського козацтва та покрови Пресвятої Богородиці. Давайте ж зазирнемо в історію становлення цього свята. Був час, коли всю нашу землю загарбали і поділили між собою сусідні держави. Нестерпно було жити українському народу в неволі. І почав він утікати в пониз Дніпра, за пороги, де були дикі степи.
Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На островах, що лежали посеред бистрої Дніпро води, вони заснували Запорізьку Січ. Запорізька Січ, козацтво – легендарне минуле українського народу. Його святиня – синонім свободи, людської та національної гідності і талановитості. Отож, запрошуємо наших славних козаків. Шабля.